як завжди, я кожен рік, це буде три основних локації. Це Лузанівка, це Ланжерон і це пляж Золотий Берег на 16-й станції Великого Фонтану. Як завжди, там буде організовано чергування рятувально-водолазної служби нашої. 18 січня це буде з 23.00 до 3.00 і 19 січня буде з 8.00 до 20.00. Як завжди, ДСНС буде встановлювати намети, буде гарячий чай, буде освітлення. Це наша спільна робота. І міської влади, і ДСНС. Також будуть рятувальники працювати, водолази, які обстежили дно перед тим. І ще хочу сказати, що з опиту минулих років ми побачили, що одесити також проводять купання не на цих локаціях. Це пляж Аркадія і пляж біля мужського монастиря на 16-й станції Великого Фонтану. Тому там теж ми будемо чергувати, патрулювати територію, щоб все було безпечно для одеситів. Перелік насамперед дуже великий і застереження, але, по-перше, не можна вживати алкоголь. Треба бути впевненим в своїх силах перед тим, як це зробити. Треба мати якусь підготовку. І ще багато-багато є, але це вже питання медичні більш до медиків.